Василенко, і сьогодні зі мною гість – це Джейсон Смарт, американський політтехнолог. Говоримо про найгарячішу тему останньої, мабуть, доби. Це дебати в Сполучених Штатах Америки відбулись між кандидатами Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Дебати були емоційними, кандидати подекуди не стримувались, перебивали один одного. Як ви оцінили дебати, як вони пройшли, як сприйняли їх американці, чи вийшло це шоу, чи замало було емоцій та фактажу від кандидатів? Оцініть, будь ласка, ви, як пройшли ці дебати? Ну, ці дебати були дійсно гаразд лучші, ніж обичні дебати в Америці. А видно, що Харріс дуже добре підготувалась. Вона знала, що сказати, і як організувати або структурувати її атаки проти Дональда Трампа. А Дональд Трамп, це було видно, що він не був дуже готовий, а що він плохо, дійсно, зрозумів ситуацію, плохо зрозумів багато політичних питань в Америці зараз. Тобто він не в курсі по поводу багато законів, нових законопроєктів, а не в курсі з багатьма речами, які я би думав, що політик, як він, має знати. Но что это значит? Что, наконец-то, соцопрос, который CNN сделал сразу после дебатов, показал, что большинство американцев, больше чем 60% американцев, думают, что она выиграла эти дебаты. Конечно, Дональд Трамп сказал, что он выиграл, все было классно, но я думаю, что это очевидно, что его работа просто была неадекватная. Что она сделала? Это действительно, как бывший прокурор по профессии, она прекрасно знает, как задать вопросы и как организировать ее идеи, ее аргументы и как убеждать людям. И думаю, что она была действительно очень-очень эффективной. Даже я сам, который я думал, что она будет просто там стоять полтора часа, я не ожидал, что будет действительно такой классный момент, как она показала всем. Но это была огромная возможность для ее показать американцам, кто она вообще. Потому что до сих пор почти 30% американцев говорят, что они мало знают о нее. И насколько они не знают ее, это невероятно, что они бы проголосовали за ее. То есть это была ее возможность показать всем в Америке, кто она такая, и почему она действительно гораздо лучший кандидат, чем Дональд Трамп. От CNN, ви згадали за це опитування, оприлюднили цифри перші. 63% за Камалу Гарріс. 37% опитаних за Дональда Трампа. Ні, я виграв ці дебати, і інших дебатів повторних я не хочу. А Камала Гарріс, навпаки, говорить, що начебто готові вони до других дебатів. Як ви бачите, потрібні ці другі дебати? І кому, якщо так? На самом деле, то есть это просто, эти дебаты были гораздо лучше для Харриса, чем для Трампа. Трамп показал себя как очень старший человек, который не в курсе, что происходит. И тем более, он не предлагал ничего. То есть он действительно не предлагал новые политики, не предлагал новые законопроекты, он не предлагал новые идеи. Он повторил тоже и самые пункты, как на последние 8 лет. Я думаю, что достаточно много людей очень устали этого. Из этого для Харриса это была очень классная возможность показать, кто она. То есть она не только вице-президент. Нет, она человек, который тоже есть свои идеи, свои эмоции, свои планы. И она начинала рассказать всем об этом. Но я думаю, что для Трампа, я знаю, что он сам понимает, что он проиграл. Потому что он чуть не сразу сказал, что он готов сделать еще дебаты с ней. Они хотят сделать это на Fox News, который считается более как связан с республиканцами. А ABC, где сегодняшние дебаты были, это более связан с демократами. Из этого я думаю, что есть еще возможность для еще дебаты. Потому что Трамп сейчас остался всего 54-56 дня до выборов. Очень мало времени осталось. И ему надо как-то убеждать американцам, что он действительно самый лучший вариант. Потому что, как вы прекрасно знаете, большинство американцев считают, что он неадекватным. Из-за этого это очень сложная работа. Пане Джейсон,
Джейсон, я думаю, ви чули ці фрази, які говорив Дональд Трамп під час дебатів про те, що в деяких штатах люди змушені їсти тварин, щоб виживати. Ну, такі якісь скандальні, хайпові. Він закидував киди інформацію, яку потім вже виправляли модератори. Як ви думаєте, навіщо він говорив такі штуки? Щоб його потім цитували, щоб на нього звернули увагу, чи він дійсно так думає? Ну, действительно так думає. Тобто, я думаю, що це, звісно, є такий огромний інтерес, що действительно думає Дональд Трамп. А, тому що ніхто не знає. Навіть сьогодні, як ви бачили, во время дебатів три рази спросили його, якщо він хоче, щоб Україна победила. А я не відповів вопрос. А що це мені показує? Показує, що чоловік сам навіть не думає об этом. Я уверен, що не думає об этом. А Ян сказав, як і завжди, ну, я буду закінчити війну. Ну, як закінчити? Як завершити війну? У нього немає плану. Взагалі немає плану. Він ні нового разу не думав об этом, я уверен. А він три рази сказав, що у мене є хороші відношення і з Путіним, і з Зеленським. І що? Як це допоможе створити якийсь мир? Це навіть не логічно. Но из этого я думаю, что он ожидал, что это будут такой легкий дебат, как у него был с Байденом, как у него был раньше с Хиллари Клинтоном. И сейчас они ожидали этого. Они ожидали, что эта женщина, это Камала Харрис, будет такая подготовленная и действительно суперкандидат, которого, я бы сказал, никто не ожидал это от него, если честно. То есть даже демократами, с кем я общаюсь, они все беспокоились, что она будет как-то проиграть эти дебаты. Но ее поведение было такое чудесное, что я точно бы сказал, что она выиграла. И я сам, кстати, республиканец, а я не демократ. Но я сам думаю, что действительно она классно там сделала свою работу. Пане Джейсоне, багато відомих людей, багато співачок вже кілька підтримали Камалу Гарріс, так? Тейлор Свіфт підтримала Камалу Гарріс. Напередодні Бійонс підтримала і дозволила використовувати відому пісню «Freedom». Чи відповідають ці настрої загальнонаціональним? Чи дійсно є така підтримка серед звичайного населення? Чи тільки це серед селебритіс? Ну, це селебритіс, це називається інфлюенсерс. Влиятельных людей, и они действительно влияют на процесс. Потому что особенно те, которые смотрят дебаты, это обычно это пенсионеры, или люди, которые старшие поколения, а те, которые старшие поколения, уже знают точно, за кого они собираются проголосовать. А те, которые еще не думали об этом, это молодое поколение. И из этого такие влиятельные люди, как Тейлор Свифт или другие, которые публично готовы сделать кампанию или сказать, что они собираются проголосовать за кого-то. Это действительно помогает этому кандидату. И сейчас, тем более сейчас в политтехнологии, больше и больше мы видим это. Потому что это, первым, несложно организировать. И второе, это очень эффективно. И действительно, есть миллионы людей, которые уважают этих певиц, например, или этих разных актеров. І це допомагає. Ілон Маск підтримує Дональда Трампа. Він з ним проводив подкаст напередодні, ну, як напередодні, мабуть, десь місяць тому. І кажуть, що багато бізнесменів також підтримують Дональда Трампа, тому що він впливова людина саме в бізнес-світі. Чи відомо про це вам щось, так? Який взагалі там складається зараз розклад сил? Ну, конечно, у Дональда Трампа есть те, которые его любят тоже. А люди, как Илон Маск, его друзья, есть разные люди там, которые у каждого есть несколько миллиардов долларов. И они помогают компанию, они поддерживают деньги. И тоже они публично делают компанию за его. Илон Маск, конечно, Twitter, это его бизнес. И он публично каждый день пишет о Дональде Трампе. Это значит, что он делает компанию за Трампа. Но это, конечно, легально, это нормально, это обычно, потому что это демократия, можно поддерживать кого хочет. Но я думаю, что интереснее, чем Илон Маск, это будут такие, как Тейлор Свифт, из-за того, что ее влияние гораздо больше с людьми, которые еще не знают, за кого они собираются проголосовать, особенно те, которые младшее поколение.
Пане Смарт, ми уважно слідкуємо за дебатами в силу професії, тому що журналісти, телевізійники, наші навіть співвітчизники, українці пильно слідкують за тим, що відбувається в Штатах, і переймаються, хто буде майбутнім президентом. Чи так переймаються цим питанням самі американці всередині країни? Чи так вони пильно стежать за дебатами? Що відбувалось у Філадельфії? Я думаю, що ти дебати, це Пенсильванія, звісно, один із самих головних штатів в Америці, особливо в цих президентських виборах. Це як стратегічно, критично важливий штат. А із цього, я думаю, що це було важливо, що сказала Камала Харрис. Вона сказала, якщо ми не поможемо зараз Україні, це значить, що, наконець-то, через пару місяців, чи якесь время, Росія може побідити. Що це значить? Це значить точно, що Путін тоді би починав війну з Польщею. І вона сказала, Дональд Трамп, ви знаєте, що зараз в цій штаті живуть, якщо правильно помню, 800 тисяч чоловік, які є корені із Польщі, польські американці. І вона сказала, об'ясніть їм, пожалуйста, чому ви не готові зробити щось зараз захищати Польщу. Тому що, наконець, вони ми потребуємо ще Польщу, якщо не поможемо зараз Україні. І ми що-то личний аргумент, першим, що вона правильно сказала, це війна це не тільки у Україні. Це дійсно, це трогає всі країни в світі, особливо, звісно, так в Європі і США. І це так важливо для них допомогти Україні зараз. Насправді, це в їхній інтерес. Це не просто доброта допомагає Україні. Ні, це їхній інтерес захищати інтереси України. Правда, пане Джейсоне, до виборів лишається менше 2 місяців. Ми, звісно, продовжимо обов'язково піднімати цю тему неодноразово з приводу того, які успіхи у кожного з кандидатів. Однак, якщо так заглянути зараз наперед, хто б не став майбутнім президентом США, як ви вважаєте, чи наважиться майбутній президент США після обрання на посаду відвідати особисто Україну і Київ? Я думаю, що хто буде... Я не слышав вопрос, извиняюсь. Я нескільки слов не слышав. Я маю на увазі, так, хто б не став президентом, чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп, чи наважаться вони приїхати в Україну особисто після того, як обіймуть пост президента? Поняв, спасибо. Чи хто з них наважиться? Поняв. Я думаю, що для обох кандидатів зараз важливо всього не говорити багато о міжнародних політиках. Тому що більшість американців думають, що це не головний пріоритет. Навіть, кстати, це менше, ніж пара процентів всіх американців, які вважають міжнародну політику головний пріоритет. Це дуже мало людей. А гораздо важливіше це говорити о економічних проблемах в Америці. Це головний пріоритет для більшості американців. В тому числі інфляція, безробітниці, і такі проблеми. А боротися з цим, це, звісно, плотна робота, є багато чого робити, а реалізувати якийсь успіх там. І я думаю, що буде важливо для Харріса і Трампа спілкуватися з звичайними американцями, об'яснити їхні економічні плани для США. Я вас чому запитала, тому що сьогодні з візитом у Києві держсекретар Блінкен, і він вже неодноразово приїжджав особисто до Києва, тобто йому сміливості вистачає, не бракує, він приїжджає, він відвідував неодноразово столицю, а навіть і президент Байден відвідував столицю вже під час повномасштабного вторгнення Росії. І от цікаво, чи майбутній президент США, хто б це не був, чи приїде до нас. Я думаю, що це класно, що вони тут в місті зараз. Ну, наскільки я зрозумів, вони давно вже починали планувати цю поїздку. І Блінкен дуже непонятно всі деталі його поїздки, це не публічно, багато всього. Ну, того, що ми знаємо, це вже, що Білий дом готовий приймати дуже важливе рішення, що наконець-то вони будуть дати Україні розрішення використовувати наші оружі як атакам в території Росії. Наконець-то. І за це було, як ми всі знаємо, це вже більше, чим год, всі об цьому говорять. І я дійсно не зрозумів, чому Білий дом стільки часу потратив просто так. То це глупість. І ми всі зрозуміли, що наконець-то буде це рішення, і що це рішення буде допомогти Україні. Ну, зачем вони убили цілий год просто говорити об цьому і не прийняли рішення просто допомогти Україні, як треба було? Що ж, будемо сподіватися.
сподіватися на подальшу підтримку і допомогу із Сполучених Штатів Америки та інших наших союзників. Я вам дякую за цю розмову, за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Джейсон Смарт, американський політтехнолог, був із нами. Спасибі. Спасибо.